Жителі кількох сіл на Черкащині готові перекривати траси, а все через стан доріг, які останні 15 років ніхто не ремонтував, а нині добивають вантажівки. Великогабаритні фури вже понад місяць чи не цілодобово їздять селами. Чому? Станіслав Кухарчук розкаже далі. Оце воно відходило, отут-то, все від вікна. Ну що ж, дивіться, ваша доска цього, це вже його туди підпихали, підбивали, щоб тільки воно не рушило. Стіна цієї хати валилася з тиждень тому через вібрацію від машин, каже господиня. Через її рідну Галаганівку пролягає траса державного значення, яка з'єднує Черкаську, Полтавську і Кировоградську області. Раніше фури об'їжджали село через водозахисну греблю між Тясмином та Дніпром. Та переправу півтора місяця тому закрили через аварійність. Наробилися, лягаємо, віддихнуть вроді. Перед утром 3-4 машини проїхали, все, сну у нас вже немає ніякого. Бо це там такий... В общем, землетрус самий настоящий. Від самого заснування Тясманська гребля мала виконувати лише водозахисну функцію. Переправу наприкінці 60-х планували зробити трохи вище по Дніпру. Про міст забули, а гребля через надмірне навантаження під загрозою прориву. Після її закриття весь потік транспорту рушив через Стецівку, Галаганівку і Чигирин. Добивати вже десятиліттям неремонтовані дороги і хати селян. Вони ж їздять по 40, по 60 тонн, це ж ви прекрасно знаєте. А скільки там його положено вести, то ви знаєте, його ніхто не дотримується. Розвантажити Чигиринський напрямок могла б ця траса обласного підпорядкування через Тарасу Григорівку. Але тут та сама проблема. Дорогу не ремонтували вже добрих 15 років. Час від часу люди самотужки латають ями. Бо вони хочуть тут жити, бо це село наше, вони народилися тут. Доведені довідчою селяни налаштовані перекрити дорогу. Голова райадміністрації каже, обурення людей розуміє, але і сам нічого з цим вдіяти не може. Обласний автодор може взятися за ремонт, але за умови співфінансування, та у місцевому бюджеті на це немає грошей. А лагодити греблю шляховики взагалі не мають права. 1,9 кілометра є на балансі управління водних ресурсів. Служба автомобільних доріг не має права використовувати свої кошти на ремонт даної дамби, бо вона не в них на балансі. Завтра чигиринські чиновники направлять новий лист з проханням виділити кошти на ремонт доріг та греблі до Кабміну. Якщо й урядовці не допоможуть, вже з наступного тижня селяни перекриватимуть дорогу на невизначений термін. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.